Слава Ісусу Христу! Дорогі христі, брати і сестри, сьогодні середа 22 лютого 2023 року Божого. А в нас в Україні вже 364-й день Великої повномасштабної війни, яку російський окупант і агресор приніс на нашу землю. Знову, в цій хвилині по всій Україні, лунають сирени повітряної тривоги. Знову на нашій батьківщині лунають вибухи від російських ракет, бомб, гармат. Тяжкі бої йдуть на сході нашої батьківщини. З того, що ми довідалися сьогодні зранку, ворог намагається прорвати оборону українських військ в кількох місцях, зокрема на українському Донбасі. Наші захисники Бахмута. Авдіївки, Вугледара мужньо відбивають атаки ворога. Ми знаємо, що за останню добу щонайменше біля семи населених пунктів вдалося відбити масовані атаки наступи російських військ. Але вчора особливо ми переживали трагедію нашого Херсону. Вчора під час робочого дня ворог наніс масованого ракетного удару реактивними системами ГРАД по центру міста, влучив в багатолюдну зупинку громадського транспорту. Постраждала 21 особа. Відомо, що щонайменше п'ятеро людей загинуло на місці. Є багато руйнувань. Знову. Зойкіт плач із української землі лунає до неба і стукає до сумління кожної людини, кожної людини доброї волі. Ми сьогодні молимося за всіх загиблих, хочемо огорнути нашою любов'ю усіх поранених, хочемо підтримати усіх жертв цієї війни. Молімося за мужній Бахмут, Авдіївку, Херсон, за наші прикордонні області Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, які щодня потерпають від ударів ворога. Але ми хочемо, щоб весь світ почув: Україна стоїть і в цей день, Україна бореться з ворогом, який перевищує в нас в кількості. Інтенсивності застосування зброї. Україна молиться. І сьогодні, цей день, стоїть перед Божим обличчям, великою спільнотою церкви, великою родиною християн різних церков і віросповідань. Молимося за свою Батьківщину. Сьогодні хочу продовжити з вами наші розби над плеканням покликання. У спільноті церкви. Ми вчора говорили, як важливо є в наших парафіальних спільнотах плекати покликання до священичого чи богопосвяченого монашого життя. Але сьогодні хочу пригадати, що більшість членів наших парафій складають мир'яни. Тому кожен душпастер. Вся наша церковна спільнота особливо має плекати покликання мерян до місії у своїй церкві. Завданням єпископа, священника є розрізняти дари Духа Святого, Божі дари, які мають наші меряни, а також помогти їм поставити на служіння для користі. Нашої громади, нашої парафії, нашої церкви, кожен дар який вони отримали. Доцінення ролі і місії мирян у церкві є ключем до успіху, нашого душпастерства. Священик не повинен собою заміняти всіх і все, все контролювати, повинен плекати покликання активних мирян, їм довіряти. І таким чином, церква усвідомлює, що ми є спільнотою, спільнотою обдарованих людей. Меряни повинні відчути відповідальність за свою церкву, долучатися до різних справ у своїй громаді. Кожен мир'янин повинен зрозуміти свою особливу місію у світі, а також. У своїй церковній спільноті і її гідно сповнити. Кожна наша громада, наша парафія особливо повинна плекати покликання до подружнього стану. Ми знаємо, що приготування до подружжя це є копіткий, непростий, але важливий вид нашого церковного душпастрицького служіння. В католицькій церкві ми розрізняємо два етапи приготування до подружжя. Віддалений, а відтак безпосередній етап. Кожна людина повинна навчитися будувати здорові стосунки з усіма іншими людьми. Кожна людина повинна вчитися, як будувати стосунки з старшими від себе, з молодшими від себе. А також особливо та особа, яка є покликана до подружнього життя, повинна навчитися будувати чисті, здорові, глибокі людські стосунки з особою протилежної статі. Але усі ми повинні навчитися любити. Тому приготування до подружжя це є виховання до здатності любити, це є виховання до любові. А безпосереднє приготування до подружжя. Це вже той момент, коли особа обрала свого подруга чи подругу, і готується саме з нею будувати сімейне життя. У жодній нашій парафії жден священник не має права уділити таїнство шлюбу без належного приготування подругів. Які повинні усвідомити. Зміст свого покликання до подружнього життя, своє покликання до відповідального батьківства і материнства повинні усвідомити, а також свідомо і добровільно прийняти усі блага подружнього життя, його плідність, вірність, нерозривність у любові, важливість усвідомлення. Що таїнство подружжя це є моментом особливої дії благодаті Духа Святого, який єднає двох в єдину спільноту подружжя. У нашій церкві ми маємо великий дар одруженого священства, тому подружжя наших священників має бути взірцем. Християнського подружжя для усіх, які шукають прикладу зірцевого подружнього християнського життя. Тому душпастер, особливо одружений, повинен належно готувати наречених до подружнього стану та супроводжувати подруги у перші роки подружнього життя. Ми бачимо, яким великим благословенням в наших парафіях є мерянські рухи, зокрема, рухи. Про сімейних подружніх пар. Тому що ці подружні пари діляться між собою досвідом подружнього життя, катехизують дорослих, допомагають молодим родинам долати перші труднощі і кризи їхнього сімейного і подружнього життя. Така парафія, де миряни відчувають себе зреалізованими у своїх дарах, відчувають. Що там можуть звершити свою роль і місію мерянського покликання, ті парафії, які плекають покликання до подружнього життя, належно приготовляють і супроводжують, зокрема молоді подружжя, ці парафії, які цвітуть, розвиваються, є взірцем нашого церковного душпастерства. Боже, благослови Україну! Боже, благослови наші родини. Боже, навчи нас любити, любити один одного, виховай кожну дитину, кожного хлопця і дівчину у здатності до любові. Дай сучасній молоді цю здатність до укладання здорового подружжя. Боже, візьми у свою опіку наше українське військо. Наших дівчат і хлопців, які захищають нашу батьківщину. Боже, благослови нашу батьківщину, Україну, Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловікулюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!